У Львові запустили перший в Україні муніципальний прокат велосипедів. Наразі тут працюватиме 5 таких точок прокату. Біля Франкового університету швиденько встановлюють велопункт. Ми поставили 2 вчора і 3 планується поставити сьогодні. За 2 тижні мають обладнати 5 велоточок. Це площа Ринок, університет, політехніка, вулиця Героїв УПА та аквапарк. Цих 5 станцій ми використовуємо як для тесту. Ми будемо тестувати, монтувати, встановлювати, налагоджувати. Потім буде запуск основної мережі. Тобто не чекайте вже завтра, щоб всі їздили на роверах. Будемо помаленьку налаштовувати. Навесні у місті буде 22 такі точки велооренди, аби кожен львів'янин міг із будь-якого спального району дістатись у центр міста. До того ж, перші півгодини безкоштовні. Взяти ровер можна буде, зареєструвавшись на сайті Nextbike Україна та за допомогою банківської картки. Це є місячний тариф, річний абонемент або разовий. Місячний – це 120 гривень в годину, 120 гривень на місяць. Річний – 800 гривень, і разовий – це буде 50 гривень в годину. Власне, чому така різниця між цінами? Тому що сама система в більшості створюється для мешканців. Не стримався, аби випробувати німецьку якість, і чиновник Олег Шмід переконаний, що це дасть поштовх до розвитку велоруху у Львові. Найменший велосипед коштує, добрий велосипед, 8 тисяч гривень, з того треба починати, і вище. Звичайно, що не кожен собі може дозволити, а це, власне, муніципальний прокат є доброю йому заміною, тому що це буде коштувати приблизно 120 гривень на місяць, і це щоденна їзда 1,5 години. Система Nextbike працює у 14 країнах, тож тепер і львів'яни зможуть користуватись велосипедом не лише в рідному місті, а й у Європі. До прикладу, у Парижі схожу систему муніципального велопрокату «Веліп» запровадили у 2007 році. Тут кожні 300 метрів можна побачити велопаркувальні місця. Я не терплю метро, та й, наприклад, у першій ночі метро не їздить, а велосипед можна взяти будь-коли, а машини у Парижі мені просто не потрібно. У Парижі теж перші 30 хвилин безкоштовні, денний тариф – 2 євро, річний – 25. Щодня 150 тисяч французів та туристів користуються велосипедом. Ольга Зеліско, Юрій Герасимов, головні новини Львова.